з повагою треба ставитися до всіх. Намагатися підтримувати стосунки дружні з усіма. Але виключно з позиції національного інтересу. А не догоджати іншим за рахунок українців. Тому що в підсумку це все буде за рахунок бідності українців, за рахунок жебрацтва і за рахунок втрати робочих місць. Ніде в світі не люблять жебраків, попрошайок і слабаків. Поважають тільки сильних. Коли за спиною дипломата стоїть потужна армія, дипломатія успішна. Якщо за спиною дипломата стоїть жебрак зігнутий із простягнутою рукою, і дипломат в такій же позі стоїть, от вам і ціна всієї дипломатії. Коли нас тримають за папуасів, яких можна в обмін на кредит виміняти наше майбутнє, наш ліс, нашу землю, нашу воду, наші природні ресурси, так то нас таке же ставлення. Так хто вони такі? Вони за кредит матір рідну продадуть і все, що хоч зроблять, чого і зволять. Я вважаю, що це політика, яка принижує Україну і українців. Ми вимагаємо іншу політику, ми пропонуємо іншу політику. Хочете, ребята, наш ліс, привезіть, поставте обладнання. Більше того, ми вам створили для цього умови, ми скасували, добилися розстрочку на 2 роки ПДВ на нове обладнання, для того, щоб модернізувати основні фонди. Бо для нас важливо сьогодні старі основні фонди в промисловості, в сільському господарстві, в переробці, і внаслідок цього велика енергозатратність. І тому собівартість висока. А ми пропонуємо знизити енергозатратність через осучаснення, нові технології, нові фонди і так далі. Розвиток – це майбутнє країни, це інновації, це технології, це зниження споживання енергоносіїв і внаслідок цього збільшення продуктивності праці, щоб вирвати країну і вирвати людей з бідності, а не приректи їх на бідність через сировинну структуру експорту і сировинну політику. Я знаю подвижки, так би мовити. Тобто завозять вже, ставлять обладнання. Дуже багато. Для переробки. Десятки нових підприємств деревообробних з'явилося. Десь 80 тисяч людей отримали. В тому числі інвестиції. Чи? Безумовно, ні. Так вони ж і завозять сюди інвестиції. Я на Житомирщині бачив поляка. Значить, після того, коли ми прийняли мораторій, він взяв додаткову площу, я був у нього на підприємстві, чудове сучасне підприємство. Він ще вкладає після прийняття мораторію 30 мільйонів євро, будує нові цехи і бере 300 житомирян на роботу. І він, поляк, просить ні в якому разі не скасовувати мораторій. Тому що я вкладав інвестиції, а потім я должен роздавати хабарі, щоб знайти ліс, і не можу знайти лісу. Тобто вони самі сюди прийдуть, коли вони побачать, що ми здатні відстоювати національні інтереси, інвестор закордонний прийде сюди сам.